Всім привіт! Експериментуємо, пробуємо сьогодні записуємо на фронтальну камеру. Побачимо, що з цього вийде. Мова про податки, про фінансову грамотність українців. Сьогодні доля і робота занесла мене у Житомирське обласне головне управління Державної фіскальної служби. Головне управління Державної фіскальної служби у Житомирській області. Ось на, я був на зустрічі, це була прес-конференція кількох начальників цього управління з журналістами. І я вирішив, скористуючись нагодою, запитати одне з питань, яке мене багато років турбувало, ще від часу, коли я 10 років тому навчався на фінансиста і вивчав, був змушений вивчати податковий кодекс вздовж і поперек. Спочатку був закон України про систему оподаткування, потім депутати щось там передумали і прийняли податковий кодекс, а ми, як студенти, спочатку вивчали закон, потім сказали його забути і вивчати податковий кодекс. Ось. Я звернувся до... Переді мною сиділи кілька начальників, один звернувся з питанням таким. Я кажу, в мене питання від народу, від нас, платників податків, громадян України. Отже, у 2010 році парламент прийняв податковий кодекс. І тільки він його прийняв, відразу він почав його змінювати. І ось з 10 по 19 рік він його змінював безліч раз. Постійно депутати приймають зміни в податковий кодекс на кожній своїй сесії. Сесії відбуваються щоквартально. Окрім того, ви знаєте, ви слідкуєте за новинами, що коли у нас восени приймається бюджет України в парламенті, то також і в законопроектах подаються зміни до того ж такого податкового кодексу, змінюються правила гри. Або проект змін правил гри. Правил гри, з якими будемо ми з вами, як платники податків, підприємці, бізнес, великий, маленький, середній, жити наступний рік. Щороку перед новим роком ці правила гри змінюються. І вступають вони в силу, зазвичай, як тільки наступає новий рік. Ось з 1 січня 2019-2020 і так далі років. Моє питання полягало в чому? Чому не можна було прийняти податковий кодекс і зробити таку норму, встановити мораторій з забороною на 5 років змінювати цей податковий кодекс, вносити до нього абсолютно будь-які зміни? Ось. Ми прийняли його на 5 років, ці правила гри, і по ним ми живемо. Ми з ними ознайомилися, як платники податків, так і ті, хто з нас здирає ці податки, і сама держава. І граємо ці правила гри 5 років. Чому не можна зробити так? Для чого її змінювати постійно? А що таке постійні зміни? Це означає, що не я, не ви, також платники податків, не сама податкова, в ньому не орієнтуємося. В податках, які стосуються мене, я не встигаю орієнтуватися за всіми змінами, які постійно приймає парламент. І коли я подаю декларацію, виходить, що щось нове змінили, і я вже не в курсі, не в темі. І мене можуть штрафувати, я можу невчасно щось зробити. Я не знаю, як це робиться. А податково про це не повідомляє мене особисто ніяк. Ні телефоном, ні електронною поштою, ні Укрпоштою. Хоча, коли я реєструвався ФОПом, з мене вимагали їм дати марок України на 20 гривень, кілька конвертів, листочки А4, 6 і щось там ще. Але мені листа не надходять про зміни в законодавстві, які стосуються, в податковому, які стосуються мене. Ось, ніхто не знає, що в нас змінили. Я приходжу в податкову, відділ звернень громадян, комунікації, питаю в інспектора податкової, поясніть мені ось по цьому питанню, дайте мені роз'яснення. Що роблять інспектори? Вони відкривають свій журнал «Податковий вісник», і з нього читають, що ж там змінено. Самі вони не володіють цією інформацією. Я запитав, для чого це робиться? Невже це настільки раціонально, розумно, постійно, 10 разів в рік змінювати ці правила гри, змінити виборче законодавство? Змінювати, кажу виборче, прошу мене, трошки вибори в голові, змінювати податкове законодавство. І ось моє питання, погодився дати відповідь одна з начальників управлінь Державної фіскальної служби у Житомирській області. Далі буде її пряма мова. Платнику, так і нам, податківцям. Тому що коли здійснюються вже зміни до податкового законодавства, так, то протягом десь 3-4 місяців ми лише бачимо статтю закону, а як її коментувати, пояснити платнику, як її розуміти. Тому ми чекаємо на це роз'яснення з ДФС України.
І ось цей проміжок 3-4 місяці – це якби розрив, де ми не можемо пояснити платнику, як собі у себе вести. І створюється негаразди як і вам, так і нам. Ви приходите до нас, консультуєтесь, а ми не можемо надати відповідь. Навіть навіть ось зараз, бачите, є зміни в податковому законодавстві, стаття закону є, а як її правильно донести до платника – це теж проблема. Бачите, ми чекаємо також на роз'яснення, або навіть якщо нема заяви чи форми заяви, а вже її треба сказати, що заява є, і її треба заповнити. Ну, я вважаю, що якщо було правильно, да, зробити такі невеличкі, як то мораторій, 5 років ми вивчаємо податкове законодавство. Або найкраще зробити так, бюджет приймати не в останні дні року, да, а приймати його, наприклад, за півроку, за ті півроку підготувати зміни до законодавства, зробити до цих змін якісь роз'яснення і вже протягом, наприклад, 4 місяців до вступу, а всі ж у нас закони вступають що? З 1 січня, да, зміни? Так. І от до 1 січня, щоб ми зробили з вами ту роз'яснену роботу платнику, і коли вже норми закону вступають в силу, вже всі знають, як їм працювати, да? Як і платник, так і податківник. Це було б найкраще, да? Ну, а саме найкраще, то я вже казала, там, да, зробити, ну, мораторій, 5 років, зміни. А ви подаєте такі ініціативи в Мінфін? При нас є створена громадська рада, да? І були такі пропозиції, щоб на початку, коли ще в 2010 році був прийнятий податковий кодекс, були пропозиції, хоча б 2-3 роки, і навіть і в Верховній Раді, і комітет податкової політики теж вносили пропозиції, є такі пропозиції, не змінювати законодавство хоча б протягом 3 років. Ну, поки що такого немає. Ну, і, по-перше, ще є таке, у нас зміни відбуваються чому в законодавстві? Змінюється прожитковий мінімум, змінюється мінімальна заробітна плата. І, відповідно, в податковому кодексі ж прописано, що там, там розрахунок іде від прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум у нас змінився. Вже і в законодавстві змінюються там суми. Це теж впливає. Тому якби у нас прожитковий мінімум був, наприклад, 5 тисяч гривень, і він на протязі інфляції, він притримувався цього прожиткового мінімуму, да, законодавства. Ну, а в зв'язку з тим, що у нас прожитковий мінімум 1700, ну, зміни, наприклад, щороку постає питання про скасування спрощеної системи. Що восени є? І люди не знають, як далі наступний рік, як вони будуть жити. Якщо я як платник, чи як бізнесмен, я не розумію, як мені далі жити наступний рік, я стурбований, я схвильований. Ну, бачите, податкова – це виконавчий орган. Те, що прописує нам Верховна Рада, да, ми його виконуємо. Це не залежить від нас, що змінюється податкове законодавство. Пропозиції ми, наприклад, надаємо. Ну, треба, щоб ще комітет податкової політики теж прислухалися, а далі і Верховна Рада. Да? Тому що Верховна Рада – це створює закони, затверджує закони, а податкова – це як виконавчий орган, він його виконує, цей закон. А жити за ним нам. Да. Ну і ми і живемо, як і ви, живемо по цим законам. Дякую. Ось ви почули коментар цієї панянки, працівниці податкової, яка живе за тими законами, які приймає Верховна Рада. І ми за ними живемо, нам за ними жити, нам з ними працювати. І виходить, що в країні нічого не змінюється. І так роками, мабуть, з радянського часу, по сьогоднішній день відбуваються такі ідіотські речі. Постійно змінюється законодавство. А ми, як платники податків, як громадяни України, як підприємці та будь-хто, просто платники податків, ми не розуміємо, за якими правилами гри ми будемо жити наступного року. Наступного року, через 2 роки, через 3 роки. А якщо ми не розуміємо, то якщо я підприємець, я не знаю, які для мене будуть правила наступного року, чи мені буде вигідно вести бізнес, чи ні. То для чого мені його робити, відкривати і взагалі вести? Якщо я від держави не знаю, чого очікувати, для чого мені вести тут бізнес? Постає таке питання. І в кінці кінців рука, вона тягнеться до закордонного паспорту і виникають думки, а взяти його та поїхати звідси геть в якусь іншу країну, якщо тут так важко. Але в інших країнах також важко. Ніде не легко. Якщо ти не хочеш працювати, вкалувати, пахати, то ніде тобі не буде легко. Така буденність. Хотів з вами поділитися цю інформацію. Підписуйтесь на канал. Є плейлист про ведення підприємської діяльності.
заходьте, можливо, ще сам буде в нагоді. Пока.